Вітаю всіх, хто зараз з нами. Спецвипуск новин в ефірі UA Тернопіль. Зовнішнє втручання або збій нової системи оповіщення – це стало причиною звучання в проводовій мережі Українського радіо Тернопіль інформації про радіаційну небезпеку в області. Про це повідомив начальник управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Ігор Лівінський. 9:30 по проводовому радіо було оповіщення, що в області радіаційне забруднення. І це повідомляє управління з питань надзвичайних ситуацій області. Такого управління в нас взагалі в області не існує, тому це сміло можу сказати, що це є фейк. Джерело може бути різне. Це як, перш за все, це є зовнішнє втручання і також збій нової системи. Зараз ми не можемо сказати, оскільки цим будуть займатися спеціальні органи. Зараз на даний час загрози радіоактивного забруднення області немає. Людям прошу зберігати спокій. Ситуацію прокоментувала продюсер UA Тернопіль Зоряна Биндас. Хочу зазначити, що інформація прозвучала не від Українського радіо Тернопіль, тим паче не в наш відрізок, тому що трансляція наша завершується в 8-й годині ранку. Вже потім ми почали з'ясовувати, як це сталося, з чиєї вини, чому. Інформація виявилася неправдивою. В 12:30 ми зробили позапланову програму у прямому ефірі, де слухачам повідомили максимум інформації, яка була доступна на той момент. Речник пожежно-рятувальної служби Тернопільщини Ірина Крупа каже, інформацію про радіаційну небезпеку служба з надзвичайних ситуацій не поширювала. Оскільки оповіщенням про такі події займається управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації. Люди відразу в паніці почали телефонувати на лінії 101, де їм дали роз'яснення, що це фейкова інформація. На обласному гідрометеорологічному центрі щоденно проводять заміри на 4 станціях, які знаходяться в Кременці, Тернополі, Бережанах та Чорткові. На сьогоднішній день радіаційний фон в нормі. Небезпечним вважається радіаційний фон від 25 до 50 мікрорентген за годину. Сьогодні зранку в Кременці радіаційний фон становив 11, в Тернополі – 13, в Бережанах та Чорткові також по 13 мікрорентген за годину. Окрім того, рятувальники, отримавши таке повідомлення, одразу зв'язалися із колегами з Рівненської та Хмельницької областей, де є атомні електростанції, та з'ясували, що жодної аварії чи витоку радіоактивних речовин не відбулося. Тернополянин Володимир Шевченко – один із тих, хто почув в ефірі Українського радіо «Тернопіль» інформацію про радіаційну небезпеку в області. Це було сприйнято цілком серйозно, тому що у нас зараз в Україні не оголошена війна фактично. Підстав сумніватися, то, що говорять по радіо, скажімо, я не побачив. Хоча почав зразу цю інформацію перевіряти там в інтернеті. На сайтах новинних не було нічого взагалі, але все рівно мама набрала води в ванну. Тому що там було прохання, було сказано, що слідкуйте за подальшими повідомленнями. Ну а вже потім також по радіо було оголошено, що ця інформація не відповідає дійсності. Про те, що почув по радіо повідомлення про радіаційну небезпеку в області, у Фейсбуці написав тернополянин Роман Зінь. За його словами, о 9:29 на Українському радіо перервали програму «Ранковий формат» та повідомили про радіаційну небезпеку, про те, що потрібно це повідомлення поширити серед родичів і знайомих, забезпечити себе засобами радіаційного захисту, не відчиняти вікон та квартирок і залишатися у приміщенні. Роман Зінь каже, що подзвонив на лінію 101, де йому повідомили, що інформація про радіаційну небезпеку неправдива. Згодом я прийшов до висновку, що ця інформація була незвичною, як для такої, яку поширюють часто незвичайники, оскільки вона повідомлялася лише раз. А зазвичай таку інформацію повідомляють двічі, тричі із інтервалом у 5-10 хвилин. Потім, що мене дуже здивувало, прозвучала сирена, ніби звуки сирени. МНС, якщо щось інформує, то просто говорить, є чоловічий голос, а ніяких позивних немає. А тут ніби були позивні як сирени, як швидкої чи чогось іншого. Це мене теж дуже здивувало. На цьому у мене все. Більше інформації о 19-й годині. І дивіться на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. На все добре.